Випадок тропічної малярії зафіксували в Кропивницькому. Опалювальний сезон у Світловодську може завершитись вже через тиждень, та рух на Клинцівському мосту вже відновили. Про це не тільки, детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Перший цього року випадок тропічної малярії зафіксували в Кропивницькому. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Захворювання виявили у 49-річного чоловіка, який тимчасово проживає в місті. Хворіє чоловік на малярію вже вдруге. При епідеміологічному розслідуванні було встановлено, що захворілий прибув у місто Кропивницький з Республіки Малі, де працював там за контрактом. В препаратах крові фахівці нашої лабораторії виявили збудник тропічної малярії. Малярія – це загрозливе для життя захворювання, воно передається через укуси комарів. В Україні передача малярії комарами не відбувається, і наразі усі випадки, які реєструються в Україні, це завезені. Подорожчає газ для побутових споживачів із січня 2021 року в Кропивницькому. Вартість становитиме 7 гривень 22 копійки. Це на 14% вище в порівнянні з груднем 2020 року. Наразі вартість газу за кубометр складає 6 гривень 33 копійки. Опалювальний сезон у Світловодську може закінчитися вже 4 січня. Про це розповів генеральний директор Світловодського побуту Сергій Московський. Теплогенеруюче підприємство не має коштів, аби розрахуватися з боргами за газопостачання. Відтак, подачу блакитного палива можуть припинити. Ситуацію може врятувати місто, якщо розрахується з боргом у більш як 3 мільйони гривень за тепло. Вони не збираються їх повертати. Ми направили листи на комісії бюджетного, ЖКХ, Освітянського, то есть 5 комісій у них зібрано на сьогоднішній момент, плюс непосередньо на самого мера, на секретаря, на депутатів, які відносини мають до цього. Відповіді на сьогоднішній момент немає. Зимові канікули розпочалися в третині шкіл Кіровоградщини. В інших закладах освіти школярі навчатимуться до 31 грудня. Наразі відпочивають учні трьох міст обласного значення – Кропивницького, Олександрії та Світловодська, а також громад – Благовіщенської, Гайворонської, Маловисківської, Новоукраїнської та Помічнянської. Ті учні, у яких вже розпочались канікули, у період локдауну з 8 до 25 січня навчатимуться дистанційно. Загалом по області єдиного такого рішення немає, але дійсно в початковій школі є така можливість збільшувати термін канікул. Тому одні заклади користуються такою можливістю, інші не вважають за доцільне. Дитячі садочки в період грудня, січня всі працюватимуть в штатному режимі, тобто закладів дошкільної освіти карантинні обмеження не стосуються. Відновили рух на Клинцівському мосту в Кропивницькому. Його ремонтували майже 3 місяці. На цей період рух транспорту на відрізку від вулиці Велика Перемська до вулиці Миколи Смоленчука повністю перекрили. Побудували міст понад 60 років тому. Відтоді його жодного разу не ремонтували. Монолітна плита була повністю розбитою, арматура іржавою, а міст втратив свою несучу спроможність. Відтак став аварійним, зазначили в агентстві місцевих автомобільних доріг. На його відновлення виділили 23 мільйони гривень з обласного бюджету. Ремонтні роботи тут ще не завершили. Залишилося поставити поручні на тротуарах та пофарбувати їх. Замінили повністю проїжджу частину. Побудували, як сказав, підняли балки, побудували, зробили нову монолітну плиту, побудували нові пішохідні тротуари, поставили нове освітлення, поставили бар'єрну огорожу, яка забезпечує безпеку дорожнього руху на цьому мосту. Звання «Мати героїні» отримали 5 жінок з Кіровоградщини. Вони з Бобринецького, Добровеличківського, Долинського, Знам'янського та Компаніївського районів. Кожна з них отримала одноразову грошову допомогу у сумі 21 тисяча гривень. Указ підписав президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, почесне звання присвоюють багатодітним жінкам, які народили та виховали 5 і більше дітей. На сьогодні це все. Більше новин ви можете знайти на нашому сайті. А далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода завтра. Тож не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. 29 грудня синоптики прогнозують хмарну погоду та опади. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду.
В області в день температура повітря становитиме від 4 до 9 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген на годину. До кінця 2020 року і на початку 2021 в Україні переважатиме тепла майже весняна погода. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».